Вітаю на Суспільному. Це тема дня. Мене звати Алла Самойленко. На жестову мову перекладає Ольга Рибак. На Хмельниччині є історичні пам'ятки, які відомі не тільки в Україні, а й за кордоном. А кліматичні умови досить сприятливі для розвитку туризму. Як туризм розвивається у громадах краю, з'ясовуватиму на прикладі Сатанівської, Староушицької та Меджибіської селищних об'єднаних територіальних громад. Сьогодні ми будемо говорити з експертом з розвитку територій, веломандрівником Сергієм Толстіхіним. Вітаю вас, пане Сергію, у студії. Пане Сергію, Староушицька, Меджибіська і Сатанівська саме у цих громадах планували реалізувати нові ідеї розвитку місцевого туризму. Що це за ідеї? Почнімо зі Староушицької громади і проєкту «Легенда Понися». Ну, я скажу такий буквально коротенький вступ, чому ми почали цим займатися, оскільки протягом останніх років ми самі, як практикуючі велотуристи, відвідали вже 31 країну на велосипеді. І проїжджаючи ці країни на велосипеді по таких дійсно сільських територіях, ми дивилися, як облаштована в них велоінфраструктура, як виглядають зелені садиби, як розвинений цей сільський зелений туризм. І цей здобутий досвід, я зрозумів, що шкода зупинитися на фотоальбомі в Фейсбуку і хорошими спогадами. Я вважаю, що нашим навіть обов'язком є застосувати цей великий багаж в нас. Тому на цей рік я запланував, що ми цей свій досвід спробуємо разом з громадами реалізувати. І ті ідеї, які ми бачили, ті приклади, які ми зібрали власноруч, не з інтернету, а з своїх мандрів з 31 країни, ми застосуємо. І, на щастя, наші громади дуже позитивно відгукнулися на наші пропозиції. І на даний момент 9 громад ми працюємо з ними. І з деякими з них ми вже зайшли так досить далеко, і фактично проєкт, вже можна сказати, реалізується на повну потужність. Перший проєкт, який ми почали реалізовувати, це Староушицька громада, проєкт «Легенди Понизя». Всі знають, що там Бакота. Бакота – це такий, я взагалі вважаю, бренд. Буковель всі знають, так? От Бакота, всі знають Бакота, Бакота. Але проблема громади була в тому, що туристи, які приїжджали на Бакоту, вони дивилися тільки Бакоту, цю затоку, так? І монастир, який там саме знаходиться. Розверталися, уїжджали. І не зрозуміло взагалі, які вони кошти лишали там. По-друге... Ну, власне, там ніде і лишити такі кошти. Так, вхід, звісно, на територію заповідника, до самого монастиря. Там стоїть дядя Міша, каву продає секретно, суперкаву. Там якийсь можна купити мед і поїхати. А громада – це ж не тільки Бакота. А в них ж багато цікавинок. А що там у них цікаво? Ми першим кроком зробили так званий аналіз території. Ми взяли і зібрали все, що ми знаємо. Ми це нанесли на Google карту. І навіть зараз на питання, а що подивитися, будь ласка, є Google карта, QR-код, можна за посиланням перейти. І в нас гарно на карті нанесені всі локації. І можна собі, навіть якщо ви користуєтесь смартфоном, нажати кнопочку «Їхати», і вас GPS туди прямо заведе. І ми визначили багато-багато цікавих місць, і тепер той турист, який туди приїжджає, я доповню, і друга категорія відвідувачів Бакоти – це були ті, що приїжджали на Дністер відпочити на саму річку. Звісно, вони і на монастир заходили, але їхня мета була інша – полежати в воді, в водичці поплавати. Ну, і теж вони не дуже громаду відвідували. А громада має, ого-го, скільки цікавого. Ми понаходили багато цікавих речей. Давайте я вам згадаю лише декілька з них. По-перше, наприклад, село Грушка є, воно перед Старою Ушицею. Там є класний маєток пана, який був, дуже мав свій час ще до революції радянської. Він, дуже селяни були ним задоволені, він платив хороші зарплатні, і там у них дуже хорошо було. Наприклад, там стоїть в Грушці, уявіть собі, пам'ятник Суворову. Ну, вдумайтесь, що пам'ятник Суворову стоїть в Подільському селі, я взагалі такого ніде не чув. Ще найцікавіше для мене, що там знаходяться кринички, яким по 700 років. Я знаю особисто до цього моменту два типи криничок. Звичайні, коли ми корбою крутили і на цепу витягували відро, другий – це журавель. А там такі муровані кринички, вони повністю обмуровані, всередині такий наче невеличкий басейн, і ви просто відкриваєте навіть дверцята туди, і просто відрою, не треба нічого витягувати, зачерпаєте цю джерельну воду, вона на смак навіть такий має солодкуватий смак. І унікальна система така, що відразу є такий сплив води,
і ніби такий загінчик для худоби навіть, що вода та стікала нижче трошечки. І там і якщо череда йшла, вона підходила і могла собі попити. І ці кринички зараз всі ми показуємо людям. Мало того, є місцева художниця, яка розмалювала їх гарно. Дозвольте уточнити, показувати це одне, а доглядати за ними хтось доглядає? Громада, звісно. Сама громада, в них дуже класна співпраця. Ну, я навіть постійно в Фейсбуку дивлюся, щолк, і в них треба людей. Вони повичищали біля тих криничок. Взагалі село Грушка, там колись груші росли, вони висадили туди свіжі груші. Зараз, якщо їздити тою громадою, в них вже зупинки всі розмальовані. Там приїхали художниці, які розмальовують ці всі місця. Зараз там дуже гарно, і громада дуже так активно за це береться. От ви сказали про це і історичні пам'ятки, і природні якісь такі цікаві місця. А є щось таке суто місцеве, можливо, якісь гастрономічні якісь принади? Ну, гастрономія вважається чи не найпривабливішим в туристичному ракурсі. Я, наприклад, особисто не дуже люблю дивитися на якісь там собор якогось там року. Я їду за емоціями, їду за смаками. Має Староушицька громада цікавинки. По-перше, я би відзначив підприємство Миколи Продивуса, який має підприємство, що вирощує лікарські рослини. Ну, наче лікарські рослини та лікарські рослини, але уявіть, що це гектари ромашки, меліси. 40 видів рослин він заготовляє, продає гуртом в фармацевтичній компанії, а також робить такі суміші трав, чаїв. Робить, наприклад, квітковий сироп з квітів, робить сіль для ванни теж з додаванням там лаванди і інших квітів. Він проводить екскурсії, дегустації, до нього можна зайти, замовити цю екскурсію. Ми придумали для нього разом з ним концепцію трав'ярня, тобто в кав'ярні п'ють каву, а трави п'ють в трав'ярні. Оці такі точки принадливі для туристів, вони розташовані, напевно, на якійсь відстані одна від другої. Як до них дістатися? Чи є там можливість, скажімо, взяти в оренду велосипед? Ну, мінусом, звичайно, який болить всіх, є стан дороги, оскільки ну, багато таке кажуть, що Бакота, ну туди доїхати. Дійсно, ну що ж громада поробить, коли десятиліття ми туди не робили дорогу. Але вперше за останні часи вже зробили непоганий ямковий ремонт Кам'янця-Подільського. І прямо в цю секунду зараз два шматки дороги новий асфальтоукладчик укладає. Ми говорили про це з ними, про прокат, наприклад, велосипедів. Наразі немає там прокату велосипедів, але ми говоримо зараз з деякими підприємцями, які мають свої бази відпочинку, щоб вони таку послугу надали, використовуючи наші мапи, які ми розробили для своїх відпочивальників, їх заохочували. Давали їм карту, показували наш веломаршрут, і вони, беручи велосипед в оренду, могли б ці місця проїхати, подивитися. Є ще там інформація про те, що такі своєрідні квести мають проводити, і ще водний туризм. Ну, на рахунок водного туризму він був там завжди. Прогулянки Дністром, вони були, є і будуть. Є ряд підприємців, які такі послуги надають. Люди без проблем, відпочивальники, можуть замовити екскурсію по Дністру. На рахунок квестів ми взагалі починаємо таку класну штуку, як квестинг. Квест як альтернатива традиційній екскурсії. Я особисто не дуже любитель традиційних екскурсій, де мені розповідають, який там король, якому році побудував якийсь собор, я цю всю інформацію, по суті, можу прочитати з Вікіпедії. Але якщо ми говоримо про емоції враження, проходження квесту, коли ти рухаєшся від точки А в точку Б, розв'язуючи різні загадки, різні шифри, коли тебе зустрічає той самий підприємець Микола Продивус, і щоб він дав тобі гасло, яке поведе до наступного пункту, ти мусиш якусь з цими травами зробити маніпуляцію, оце ті враження, за якими турист, напевно, поїде. Скільки всього точок там позначено? На саму карту нанесли 9 точок. Ну, покажіть її. Ну, вона зараз пробна, це ж стара, вона в єдиному екземплярі, в ній 6, але ми розширили до 9. Але на карті в нас нанесено декілька десятків. Просто на поліграфію всі не помістяться. Але ну, це дуже цікаві точки. До речі, є посилання в інтернеті, можна зайти, цю карту собі завантажити, вона є безкоштовна і можна користуватися. Громада вже якісь кошти заробила з цього? Ну, дивіться, на рахунок заробітку для громади тут не так все просто. Заробили яким чином? Бо якщо ми в Дяді Міші купимо суперкаву за 25 гривень, це громада заробила чи не заробила? Ну, так. Опосередковано заробила. Бо Дядя Міша, який може навіть і не платить податки, але він, маючи 25 гривень, теж їх кудись потратить.
Ну, власне, так. Наприклад, ну, з туризму безпосередньо громада може заробляти фактично лише на туристичному збору. А з оплатою туристичних зборів, ну, відомо, як в нас є, не дуже. Тому тут безпосередніх заробітків для громади, їх насправді досить непросто порахувати, які вони є. Але, напевно, чим буде більше туристів, тим опосередкований дохід це громади. Це інфраструктура, так, де і переночувати. Так, заробіток всіх суб'єктів туристичного ринку, він буде, напевно, збільшуватись, і ця, якби, лавина заробітку буде, напевно, накручуватись. На даний момент точно є інформація, що туристів є значно більше. Це 100%. Зараз карантин – це не є перепоною? Власне, це не перепона, а це стимул відвідувати, оскільки люди просто фізично не мають можливості кудись їхати. Навіть якщо вони планували десь їхати за кордон, така можливість в них зараз немає. І вони, маючи там ті кошти, які вони там планували, вони вже думають, а де ж тут можна недалеко поїхати. І, власне кажучи, ну, от остання цифра – водоспад Бурбун відомий. Якщо мені місцеві жителі розповідають, що звичайні вихідні влітку там одночасно може знаходитись 20-30 автомобілів, то зараз, під час карантину, 100 автомобілів мінімум, там просто натовпи вже народу. Так само Бакота. Ми коли знімали там програму одну, то ми не могли навіть записати себе на камеру, оскільки кожну секунду проїжджав автомобіль на цю Бакоту. Тобто туристопотік збільшився, ну, в рази. Ну, будемо сподіватися, що вони дотримуються усіх вимог карантинних і залишаться здоровими не тільки з гарними враженнями, але й з міцним здоров'ям. Ну, є ще така легенда, так, що Бакота, на ній є місця сили, і вони не коронавірус не чіпляються на Бакоті, так що запрошуємо на Бакоту. Так, продовжимо. Меджибіж – край Бога і Божка. У нас є навіть і далі туристична мапа Меджибіжської ОТГ. От зараз на екрані є ця карта. Там є теж певні якісь точки, туристичні об'єкти. Як у цій громаді у вас склалася співпраця? І як ви в цій громаді обирали? Бо всі знають Меджибіжську фортецю. Що там ще є цікаве? Звісно, після Бакоти ми поїхали досліджувати Меджибіжську громаду, яка має схожу проблему. Є локація зірка. Якщо тут це Бакота і монастир, то тут Меджибіжська фортеця. Сама ця локація суперська. Її дійсно знають. Вона зараз в досить хорошому стані. Зараз проводяться реконструкційні роботи, реновації, відновлюється палац. І дійсно воно якби гідно свого такого титулу. Але ж знову ж таки, громада – це ж більше. І ми з селищною радою, в принципі, пішли тим самим шляхом. Перше ми хотіли визначити от місця, які варто подивитися. І в нас їх вийшло теж досить багато. Ну, на першу сторінку ми нанесли 10 штук, але всього в нас їх 30 місць. Тобто, якщо приїжджають туристи і кажуть, а що у вас в громаді подивитися, ми їм кажемо конкретно, чітко 30 місць Меджибіжської громади, які варто відвідати. Старошинський 6, 9? Ні, 9 на карті. Ага. 9 на карті, але на самій, на Google карті теж їх пару десятків. Там теж багато. Єдине, що ми просто трошечки спробували інший формат. А, і на відміну від громади. Візуалізацію іншу зробили. Так, ми зробили іншу візуалізацію. Тут коротенько, але ми їх всі постаралися нанести. Спробували інший дизайн, іншу стилістику. Наприклад, ми на цій карті поховали багато дуже цікавих картинок. Наприклад, в річці плаває дракончик. Є в них таке біля села Ставниця місце, де чорні археологи роблять нелегальні розкопки. От нас тут чорний археолог розкопує. А так, десь там ще й з гумором. Так, так, так. А там десь поліція вже їде. І такі різні цікавинки ми поховали. Наприклад, я навіть на своїх дітях тестував. Вони реально розглядали, дивилися, сміялися, знаходили там такі різні. Наприклад, той самий легендарний поворот, де китайці будували нещодавно дорогу і не змогли. У нас тут китайці стоять, будують і таке інше. Мета такої карти, звісно, привернути увагу, навіть дещо розсмішити. Але, знову ж таки, вже конкретно щось подивитися, вже є такий певний погляд на громаду. І можна, знову ж таки, за допомогою там QR-кодів перейти на сайти, де вже конкретні локації, конкретні описи. Ми також робимо серію таких фільміків, відео про кожну з локацій. Також ми розробили таких два веломаршрути, один більший, другий коротший. Можна на карту перейти і, ну, так, пропозиція, і цими маршрутами проїхатись.
Ну, також ми тут нанесли ще 6 таких постатей, які історичних, які якби мають такий зв'язок з Меджибежем. Як гадаєте, є у цього проєкту шанс привернути достатню увагу туристів, конкуруючи з такою відомою локацією туристичною, як Меджибіська фортеця? Ні, ну, по-перше, я би не вживав тут поняття конкуренції, бо воно одно іншого доповнює. Так, тільки співпраця, тільки партнерство. Люди... І саме, напевно, розвиток, бо це є так, розвиток. Меджибіська фортеця – це магніт. І їдуть на Меджибіську фортецю дивитися, там, а не Маштарку у Волосівці. Але заїхавши сюди, якщо громада зможе зачепити, ну, я би сказав так, от багато з громад не розуміють поняття турист. От хто такий турист? Так, як вони розуміють? Ну, заїхали до нас, відвідали фортецю. Чи це турист, чи ні? А всі думають, що турист, а не турист. Згідно світової організації туристичної, турист – це людина, яка перебуває на даній території мінімум добу. Так. Це вже був не турист, бо він заїхав і поїхав. Це відвідувач. Це відвідувач. І витратив кошти на мінімум 2 туристичних якихось послуги. Наприклад, ну, якщо ночує, це вже нічліг. І, наприклад, в ересторані поїв, або фортецю відвідав. Або купив якусь щось купив, так. Сувенір якийсь. Так, але добу він має бути. І задача, мені здається, громад зараз перетворити відвідувачів на туристів. Тобто, якимось чином запропонувати щось таке цікавеньке, щоб вони, проїжджаючи там з Києва, їдучи на Львів цією трасою, і так, а, заїдемо там, щоб вони заїхавши в Меджибіж, а тут пропозиція, в нас можна хостел, можна переночувати, залишайтеся в нас, візьміть велосипеди, проїдьтеся, подивіться. Так само тур вихідного дня для хмельничан, щоб вони могли приїхати. А, і тут недалеко. Так. А чи достатньо популяризують, інформують потенційних туристів у громаді для того, щоб вони знали? Так. Ну, я би сказав так. На мою думку, хай сама громада настільки ображається, але фортеця, мені здається, працює краще в плані популяризації. Але громада, ну, теж якісь кроки робить. Нещодавно вони створили туристичний інформаційний центр Меджибіжський. І в них і сайт хорошо працює. Просто от 1+1 буде дорівнювати не 2-3. Якщо вони будуть співпрацювати між собою дуже гарно, громада і фортеця, то тут буде певний вибух, і туристи будуть заїжджати сотнями в годину запросто. А як з дорогами? Плюс цієї громади, що хороша дорога. Є траса міжнародна, Гданськ, Одеса, іде через нас. І, звісно, ну, то є, я його називаю Меджибіжський поворот, оцей шматочок Голосків, та на Летичів, які ніяк не можуть відремонтувати китайці, але зараз вже приїхали 50 машин техніки, ремонтують. І навіть вже кажуть найбільші скептики, що міжнародний проект, навіть є шанс. Так. В плані логістики все дуже непогано. Хороша є дорога, багато транспорту, доїхати не проблема. Ну, побажаємо їм успіхів у розвитку цього проєкту. А проєкт «Квест Шлях Бобра. Пізнай сатанів у захоплюючих пригодах» у Сатанівській селищній об'єднаній територіальній громаді входив у перелік тих проєктів, які претендували на фінансування з бюджету участі 2020 року. Чому обрали саме цей проєкт для реалізації? Чи фінансуватиметься він з бюджету участі? Та які перспективи бачать у квесті у Сатанівській громаді? У коментарі Алла Дахновець, начальниці відділу економіки, інвестицій, енергоменеджменту та туризму Сатанівської ОТГ. Давайте послухаємо. В даному напрямку ми працюємо ще з 2018 року, коли ми виграли проект від Асоціації велосипедистів Києва «Веломандра по Сатанівській громаді». Під час цього гранту ми розробили веломаршрут та піший, і, звичайно, ми по ньому зробили подорож для мешканців Сатанівської громади. По цьому маршруту ми вже прокатували його 2 роки попідряд, у 2018 та 2019 році. Чому взагалі шлях Бобра? Тому що ми живемо неподалік від річки Збруч,
і досить такі хороші тваринки. Вовер Мартин. Минулого року ми з Сатинського ОТГ, з громадськими організаціями, місцевими та експертом з розвитку територій почали розробляти саме цей квест «Шлях бобра». Наразі вже є створена фейсбук-сторінка «Шлях бобра. Сатанівський квест», на яку щиро бажаю вам підписуватися вже. Розроблено вже пішо-велосипедний квест, який потребує тільки додаткового фінансування щодо випуску деяких сувенірних продукцій, дипломів, самого друк брошур по квесту, так, тобто що для зручності туриста, і вже можна буде запускати після закінчення карантину. Результати, ну, на жаль, в бюджеті участі є трошки невтішними, тому що сам проект не пройшов, на жаль, але досить така гарна ініціатива, показала, що насправді є люди, які підтримують. Можливо, знаєте, не завжди кожен до кінця розуміє, що таке квест. Ну, тобто більш такі, знаєте, міські громади, вони би швидше до цього дійшли. Хоча в нас, ну, я думаю, що спільнокорисних проєктів досить багато виграло, 6 проєктів виграло. Спочатку ми зробимо ті, ми знайдемо фінансування для цього проєкту інше. Це буде, думаю, не проблема. Дуже гарна ідея, вона має право на життя і на велике майбутнє. От такий проєкт, квест «Шлях бобра», назва дещо незвична і, можливо, як ви човна назовете, є успіх, як вважаєте, буде успіх у цього проєкту? Безумовно, буде. Що незвично в ньому? По-перше, незвичний сам формат. Ну, коротка передісторія, що саме містечко Сатані, ну, супер, надзвичайно цікаве. До нього дійсно можна їхати, просто клондайк історії. І ми спробували, продовжуючи нашу ідею розвивати квестинг, ми запропонували громаді на основі того проєкту, що вони робили з асоціацією велосипедистів Києва, бо я ту асоціацію теж добре знаю, ці веломандри, ми, залишивши, по суті, ту карту, вона дуже хороша, ми запропонували, що давайте розробимо такий новий формат квест. Довго думали, ну як довго, по суті, недовго, ми думали видумати персонажа, видумали бобра Мартина, нащадка королівського роду бобрів, які протягом вже там століть живуть на цій території. У нас ця історія вся описана, в нього є, у нас є поганий герой, лисиця, і там цілі ці такі протиріччя між ними, пригоди. І ми туристу пропонуємо, що, звісно, ви можете відвідати собі, наняти екскурсовода, пройти таку нормальну екскурсію, а якщо у вас трошки в голові фантазії більше, ми пропонуємо втілитись в роль бобра Мартина і щоб отримати титул хранителя Сатанова, ви маєте пройти всі ці загадки, відповісти всі ці, розв'язати ці питання квестові, зашифровані. Ми вже проводили тестування цього квесту. Ну, неймовірні враження в людей. Дуже цікаво, дуже цікаво. Хто у квесті бере участь? Дорослі, діти? Цей квест, саме цей, бо їх є два. «Шлях бобра» і «Пригоди бобра Мартина». Цей пішо-велосипедний, ну, тут головне, що пішо. Що навіть людина пішки може пройти. Ми визначили декілька цільових груп. Перша – це дитячі групи. Можна возити шкільні групи з Хмельницького. Прекрасна дорога до самого Сатанова, ніяких проблем немає. Автобус приїхав, роздали, поділили на команди, хто перший прийшов, той виграв. Друге, оскільки в Сатані є багато санаторіїв, де відпочивають люди часто такого старшого віку, які там навряд чи будуть велосипедом ганяти. Для них пройти тих 3-4 кілометри, по-моєму, так, щоб не нудьгували на відпочинку. Вони фізично це можуть зробити. Так само люди, які приїхали, ну, цей квест займає десь годину-півтори. Тобто людина, яка навіть просто приїхала і не планує ви тут ночувати і залишатися, вона може такий квест пройти. Другий квест, який зараз в розробці, це вже буде суто велосипедний квест. Він буде тривалістю десь 25 кілометрів, що по велосипедних мірках абсолютно небагато, але по піших це вже забагато, так? «Пригоди бобра Мартина», він буде більш розгорнутий. Ми додамо локації, які знаходяться вже набагато більше. Ну, на даний момент ми шукаємо фінансування на цей, на друк цього. Це зовсім невеликі кошти. Я думаю, нам вдасться їх знайти. І потенційні туристи будуть мати таку цікаву нагоду відвідати це славетне містечко. У нас залишилось півтори хвилини, зовсім мало. Де ще, зовсім коротко, де ще, в яких громадах реалізуються проекти найближчим часом? Сферою нашої діяльності є Поділля в основному. Так. Ми зараз робимо проєкт для заліщиків,
цікаве місто в обіймах Дністра в Тернопільській області, для Ямпільської громади Вінницької області, Буша, дуже цікаво. Також працюємо з північю Хмельниччини, Стара Волинь, з ними будемо робити. Робимо ще з Дунаєвецькою громадою один цікавий проєкт. Так що таких проєктів у нас є декілька. Ми вже декільком навіть чуть-чуть відмовляємо їм, бо у нас не вистачає тобто часу. Тобто ви працюєте і на території Хмельниччини, і вже виходите за межі Хмельниччини. Так. Ну, бажаємо вам порозуміння, повного порозуміння з громадами і успішної реалізації Дякую. Ваших проєктів. Дякую. Дякую за те, що приходили до нас на ефір. А з вами, шановні глядачі, і ті, хто буде слухати радіоверсію «Теми дня», я прощаюся до понеділка. Бережіть себе, гарних усім вихідних. До побачення.